Політв'язня Арсена Джипарова після численних скарг адвоката перевели в іншу камеру. Він фігурант так званої справи про тероризм з Ялтинської групи. Кілька тижнів тому його адвокат Айдар Азаматов розповів про жахливі умови утримання в'язня. Зокрема, через сусідів, які мають важкі захворювання, такі як туберкульоз та ВІЛ. Крім того, в камері зі стелі текла вода та фекалії з верхнього поверху через несправну каналізацію. Захисник написав скарги до прокуратури та керівництва Федеральної служби виконання покарань. Напередодні Арсена Джипарова вдалося відвідати консулу України Тарасу Малишевському. Від нього і стало відомо про переведення. Арсен ему сказал, что его перевели в другую камеру с более нормальными условиями, чем это было ранее. И его изолировали от тех людей, которые были с ним в предыдущей камере. Арсен пока ни на что не жалуется.